Обрання нового очільника, мабуть, це стало головною темою пленарного засідання 19-ї сесії Дніпропетровської обласної ради 7-го скликання. Кілька днів тому її останній голова Гліб Пригунов назвав причини дострокового припинення своїх повноважень. Серед них – зміна політичної ситуації в країні. Відповідна заява оприлюднена на його сторінці у Фейсбук. Це рішення на сесії підтримали 87 депутатів. Гліб Пригунов подякував всім за довіру та змогу керувати обласною радою впродовж 4 років. Я залишаюся депутатом, я залишаюся в місцевій політиці. Все, що не встигли зробити в обласній раді цього скликання, будемо продовжувати, будемо працювати для покращення ситуації в нашій області. Депутати запропонували на посаду очільника облради кандидатуру Святослава Олійника. Він є колишнім співробітником прокуратури, був народним депутатом та заступником екс-голови Дніпропетровщини Ігоря Коломойського. В облраді до сьогодні займав посаду першого заступника голови по виконавчому комітету. Я сподіваюся, що всі разом, всім депутатським корпусом ми продовжимо ту роботу, яка велася в нас протягом 4 років. І в деяких питаннях будемо пробувати зробити її більш ефективною на благо наших інтересів, нашої територіальної громади. За призначення Святослава Олійника проголосував 91 депутат шляхом таємного голосування. Наступним питанням сесії було обрання заступників голови обласної ради. Ними стали Анатолій Адамський та Мгер Куюмчан. Серед іншого були внесені зміни у склад постійних комісій Дніпропетровської обласної ради.